Ворог намагається оточити Бахмут. Намагання ворога не тільки створити умови для оточення Бахмута, а й покращити своє тактичне положення для подальших боїв за Сіверськ, Слов'янськ та Краматорськ. Вугледар став, по суті, хабом для цієї цілі. До міста прибувають нові загони бойовиків, щоб далі діставатися місць для наступу на позиції сил оборони. Ворог розуміє, які сили зараз задіяні в Бахмуті, тому, щоб не втрачати час, акумулює наступальний потенціал і в інших місцях. Друзі, дякую за перегляд, підтримайте канал підпискою, тисніть лайк на відео та залишайте свій коментар. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо! Друзі, ага.